Пане Володимире, безумовно, хочу поговорити про ситуацію на лінії фронту, на Бахмутському напрямку, зокрема. Яка ситуація станом на вечір понеділка? Що відбувається у місті? Тому що знаємо вуличні бої, знаємо, що фактично розгорнулася така боротьба за залізницю. Під чиїм вона контролем сьогодні? Ну, власне, ту інформацію, яку я володію, це інформація від моїх побратимів, які зараз виконують задачі. Я, власне, сам знаходжуся на ротації, це є гвардія наступу, підготовка тощо. І готуємося використовувати те озброєння, ті навички, які ми навчаємося. Але наші побратими по нашій бригаді, 4-й бригаді Національної гвардії «Рубіж» продовжують виконувати задачі на Бахмутському напрямку, і так само 4-й батальйон «Свободи» так само продовжує виконувати задачі. Ситуація насправді вже котрий день, котрий тиждень, котрий місяць пекельно критична, адже ворог продовжує пробувати просуватися в напрямку самого міста. Якщо певним чином лінія зіткнення стабілізована, але доволі складно казати таким холодним тоном стабілізовано, тому що під стабілізовано мається на увазі щоденні бої ледве не в кожному окопі, адже ворог не полишає так само спроб і оточити, тобто просунутися в напрямку Іванівського, просунутися у напрямку Часового Яру тощо. І під цим лінія стабільна, криється героїзм тисяч українських героїв щодня, щогодини. Пане Володимире, запитаю, безумовно, зараз і про гвардію наступу. Це також дуже цікава тема. Одне лише запитання. Скажіть, чи виконує станом на сьогодні ще Бахмут поставлену мету військовим керівництвом? В будь-якому випадку, будь-яка лінія оборони, вона виконує ту мету, і глобальна мета – це зупинити спроби ворога просуватися, тобто переламати його наступальний потенціал. І раніше, коли ворог пробував, повторюсь, просуватися, оточити, то зараз він не володіє достатньою кількістю сил і ресурсів, щоб здійснювати просування в напрямку Іванівського, в напрямку Часового Яра, щоб оточити місто і одночасно просуватися в міській забудові. Тому ворог зараз більше зосередився на просуванні в міській забудові і веде оборонні дії, робить оборонні укріплення, стабілізуючи якісь оборонні бої на загалом Бахмутському напрямку в районах південних і північних від самого Бахмута. І найсильніші, найзапекліші бої зараз відбуваються в самому місті і такій центральній його частині або більш такі західній частині. Пане Володимире, ну, власне, ми бачимо, що ще один фактично дедлайн росіяни провалили з тріском, тому що, наскільки я розумію, до Великодня вже була поставлена задача все-таки захопити Бахмут повністю, і Пригожин там нібито бігав по тому місту, там з якимись своїми ганчірками біля адмінбудівель, і казав, що вже там на 80% город наш, але сталося не так, як гадалося, навіть десантниками там їх нібито намагалися посилити, сонцепьоки їм туди підвезли. Чому росіяни, чому їм ніяк не вдається Бахмут? Чому він їм не дається? Проблема в тому, що вкотре українська армія, сили оборони показують всьому світу, що російська окупаційна армія з їхніми найманцями, блазнями, з їхніми клоунами, це насправді толпа таких от ледве не навіть тваринами складно їх назвати, це просто толпа з автоматами, з металевими касками, як катілками, які посилають один одного, не жалкують людей, взагалі для них їхні солдати, їхні люди, це ресурс дешевший, ніж боєприпаси. І вкотре вони на цьому гандляться, тому що сучасні війни не виграються людським ресурсом в класичному цьому розумінні. Це як там, наприклад, в 15-му, 14-му сторіччі, там 17-му сторіччі, будь-якому сторіччі, коли збирали там армію на армію, відбувалася битва. Сучасні війни – це війни, передусім, технології, війни артилерії, війни високоточної зброї, засобів розвідки, радіорозвідки, засобів різних технологій, нічного бачення. Найголовніше – характеру, хитрості, маневру і сили. Сили української, в даному випадку українська нація показує свою силу, незважаючи на те, що ворог в рази переважає кількісно, в рази переважає в кількості
кількості боєприпасів, все одно українська армія вже там скоро, напевно, рік буде через там 4 місяці, як обороняє Бахмут. Пане Володимире, ну, власне, про гвардію наступу і від самого цього словосполучення у росіян просто зриває дах. Їхня пропаганда майже на кожному ефірі говорить про те, що вони готуються, а там сформована така величезна кількість бригад, а це люди, які підготовлені, а це, власне, війська НАТО. Зрозуміла їхня риторика, але коли трохи більше дати інформації про саму гвардію наступу, розкажіть, наскільки багато бажаючих, чи укомплектовані абсолютно всі бригади, бо я зустрічала інформацію, до прикладу, що бажаючих навіть більше, аніж потрібно, аніж можна оформити в одну бригаду. В будь-якому випадку я хотів би закликати всіх бажаючих долучатися, тому що дійсно є багато бажаючих, але йде певний відбір, і дуже головний критерій – це доброволець, тобто всі без виключення в бригадах добровольці, які об'єднані однією метою захищати свою батьківщину, пошвидше звільнити свою землю, свою Україну і пошвидше закінчити війну. Тому це от таке об'єднання добровольців, які добре готуються, добре розуміють, добре знають свою справу, і кожен по своєму фаху, кожен по своїм навичкам, по своїй підготовці знайде собі військове застосування, військову професію. Коли говорити про тих людей, які зараз в гвардії наступу, фактично, і ну не тільки там про їх мотивацію зрозуміло, скажіть, наскільки це люди обізнані у військовій справі, наскільки ці люди розуміються, власне, на стані тієї техніки, яку нам обіцяють міжнародні партнери, яка до нас заїде, наскільки швидко вони навчаються? Трохи більше, якщо можете, інформації. Доволі швидко навчаємося, будь-який зразок техніки, ті, що ми отримуємо, я не хочу там багато там натяків казати про те, щоб ворог не розумів, яку техніку ми володіємо, і кількість, і все інше, але в будь-якому випадку доволі багато часу йде на навчання, навчання фахове, і кожен, повторюсь, по своєму напрямку доволі фахово готується для того, щоб найефективніше вражати ціль і щоб ворог ніс максимально можливі втрати в бою. Володимире, що сьогодні, від чого сьогодні, стане на сьогодні, найбільше залежить український контрнаступ? Відразу хотів би закликати певну інформаційну тишу з приводу контрнаступу зберігати, адже в будь-якому випадку ворог має не розуміти, не знати дату, час і той момент, коли це буде. Повірте, навіть ніхто не знає насправді, коли це відбудеться і в яким чином, і в якому місці, в якому напрямку відбудеться контрнаступ тощо. Але загалом це моральний дух української армії, він на висоті, він насправді дуже багато добровольців долучаються до сих пір, уже там більше ніж рік війни, долучаються добровольці, які хочуть якомога швидше закінчити. І все залежить від того, наскільки буде проявлений той характер українських військ, українських бійців і солдатів для того, щоб вигризати нашу перемогу і звільняти наші території. Скажіть, пане Володимире, ви спілкуєтесь з багатьма своїми побратимами, зокрема із Легіону Свободи, які я точно знаю на різних напрямках сьогодні є. Чи кажуть і вони вам про те, що росіяни, розуміючи про те, наскільки сильний буде оцей ударний кулак України цього разу, чи намагаються вони зараз якось активізуватися і пришвидшити ситуацію на полі бою, зокрема? Те, що ми спостерігають мої побратими, те, що ми спостерігаємо як 4-та бригада, ворог певним чином загнав себе в певну пастку. З однієї сторони, ще з жовтня місяця казали, що треба просуватися, треба захопити Донецьку область, треба захопити Бахмут, Авдіївку тощо, просунутися хоч в якомусь напрямку, якусь хоча б одну гучну перемогу отримати. Вони цього не можуть, вони на це не здатні, але змушені підтримувати той темп, той накал, ту напругу, тому що як тільки вони перестануть посилати щодня нових і нових сотень тисяч своїх
оцих от ванік мобілізованих, і відразу вони будуть змушені відкачуватися, адже відкочуватися по тій причині, що те, що тримає їхній фронт на Донбасі, це постійний приплив нових оцих от мобіків, і чи то найманців, чи то зеків, немає різниці, але це іде постійний приплив, який допомагає тримати якусь лінію. Як тільки у них закінчиться цей ресурс, вони будуть сипатися і сипатися. Пане Володимире, наостанок, якщо можна цю інформацію озвучити в публічній площині, чи є розуміння, куди відправлять Легіон Свободу в рамках гвардії наступу, в рамках тієї бригади, в якій ви є, на який напрямок? Загалом я можу сказати, що 4-та бригада, частиною якої є 3-4 батальйони Свободи, це є зараз виконує задачі на Бахмутському напрямку, детальніше вже недоцільно розказати, але ми готові до будь-яких наказів, до будь-яких задач, тому що це високомотивований колектив добровольців, який там пройшов найгарячіші точки, починаючи Ірпінь, Рубіжне, Сєвєродонецьк, під Горлівкою, і от, власне, Бахмут уже котрий місяць. Спасибі величезне за те, що доєдналися. Володимир Назаренко, боєць Легіону Свободи, був в етері «Апостроф ТІВІ».